будь ласка, як ти думаєш, коли людина дорослішає? 18 років. З 18, ну, починаєте з 18 там. Ну, дорослішає, якщо багато чогось навчиться, і вона старша стане. Ну, і більше років виповниться. Коли їй 18 років. Коли в неї стає день народження. А скільки має бути років людині, щоб ти міг сказати, що вона вже доросла? 18. Я думаю, що батьки мають спілкуватися за нами, варити їсти і робити, щоб ми були здорові. Спілкуватися за нами. І робити, щоб нам не була гарна на світі мама. Напевно, коли вона закінчує школу все-таки, вона стає розумнішою і вона вже, коли їхати, наприклад, за кордон вчитись в університеті, то вона вже доросла, вона має сама обходити вже, про себе дбати. Людина дорослішає, як доводить, що вона самостійна, якщо знає, де з яких ситуацій викрутитись. Ну і є таке, ну і деколи, ну так говорять старші люди, що ну, чоловіком ти станеш після армії. Вона стає дорослою, коли вже там пролітає дитинство, коли вже там виростає, коли має вже багато досвіду, якби, і ну, може вже працювати. Коли її виповняється багато років, коли вона йде на роботу. Людина дорослішає тоді, коли вона все вміє робити. Як вона вже роботою займається, може собі купити їжу. Людина дорослішає тоді, коли вона вміє прибирати, готувати їсти, має роботу свою, може купити собі їсти, одяг.